Вот мы проехали в лес, ехали, конечно, долго, по всяких грубах таких интересных. Добралися в поле, тут вирубка була, як бачите. Вот машина, вот мы проехали, вот вишка, до якої ми їхали дуже довго, минут 40 по лісі. Вот пацани йдуть, знімають. Зараз будемо робити залаз. Бачите, в принципі, тут закрито, але ж нам це не проблема, так що ми ліземо все добре. Туди вилізли, тепер ліземо далі. А, я вже наверху. Колька? А, та ще тут заєбісь. Я вже злажу. Що?
Что? Все, теперь разлазить.